розумні речі. Проте сам чиняю, як дурень. Мені здається, що ми ніби приречені у тому темпі, в якому ми працюємо або не працюємо. Нам же ж потрібно все тут і одразу. Ми настільки про минуле шкодуємо, що живемо в старих образах. Я вже давно хотів викинути свій телефон, жити без тупих відео. А на пошту прийшло повідомлення, можливо, мені щось приїхало. Пора змінити свій тон, стати до оточуючих трішки добрішими. На мою думку, ми профі у тому, що з незадоволеним лицем старішаєм. Хотів би щось навчити людей, котрі слухають мої текста. Та чого знаю сам, я не знаю. Тому типу з розумним лицем і простим олівцем рими складаю. Раджу поради не слухати тих, хто ще сам на дні і не зміг вилізти звідти. Хочеться теж порада від того, хто думав їхати в Європу на заробітки. Як же нам бридла нічна мотивація, зранку прокинусь, пошлю все на завтра. Мінімум дій сподівань ціла нація дістала те, що привична ця практика. На мою думку, світ не є жорстокий, жорстокі лиш люди у ньому. І щоб проявити жорстокість, багато не треба, лиш доступ до телефону. Всі свилювані за номінації, більше цікавить, а що там сусіда? Хто де коли кого обізвав, хто же звільнився, а хто лише сів? То з ким розвівся, у кого скандал, де хто коли до кого приїхав? Поки соці умирав, хтось це усе знімав на відео. Проші тобі додадуть лише посмішку, а це не зробить тебе більш щасливим. Чому ти вважаєш, що тільки у поспіху будеш здаватись для когось важливим? Вибирай правильний темп, так само як вибирай правильний тембр. Не стане менше проблем, якщо промінь світла не кинути туди, де темно. Ми підкоряємось власним сумнівам, йдемо на поступки своїм страхам. Якби не були такими розумними, може простіше жилося всім нам. Як я бажаю тут помилятися, вправди нема сторони чи кордонів. Маємо, що маємо, це прокрастинація, досить для нас невинної крові.